Медична реформа буде продовжуватися. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. На меті, зазначає, досягнення логічного завершення розпочатої реформи, але вже з новою командою. Медична реформа триває. Ми пройшли доволі великий шлях. Ми знаходимося сьогодні процентів на 80 від завершення цієї реформи, отримання результату. Тому розворот, коли ми перепливаємо річку і проплили 80% вже до берега, і приймати рішення розвертатись назад і плити 80, чи допливти до кінця і подолати цих 20%, які лишились, звичайно, треба завершувати реформу. За словами прем'єра, методи завершення реформи різні, проте у нового уряду є бачення на дану ситуацію. Питання, як її завершувати, це надзвичайно важливе питання, воно стоїть так само, як питання якості над питанням швидкості. І тут ми з Ільєю Миколаївичем Ємцем, звичайно ж, маємо спільну позицію. Ця реформа має на меті завершитись для пацієнта і для лікаря успіхом. За словами Дениса Шмигаля, позиції всередині міністерства співпадають, тому підкреслив, запровадження реформи добігає кінця. Ілля Колтунов та Євген Клочко, Харківські Звістія.